Яку свідомість змалечку? На Дніпропетровщині громадська організація «Nudge Ukraine» разом з обласним департаментом освіти і науки впроваджують дитячий медіаконкурс «Стартуй, сортуй». Головна мета – донести до молоді, як берегти планету від сміття. Відеомарафон у дистанційному режимі. Організатори обіцяють, учасники дізнаються багато корисної інформації. Долучитися до ініціативи зможуть школярі із Дніпра та Миколаєва, а підтримати їх можуть всі бажаючі. Про деталі проєкту у студії відкритого розповість маркетологиня «Nudge Ukraine» Альона Нілєпова. Вітаю вас. Доброго дня. Тож, розкажіть нашим глядачам, що це за проєкт, коли стартує, хто і як може взяти у ньому участь? У нас такий народився проєкт разом з Миколаївською агенцією розвитку і разом з Національним університетом біоресурсів і природокористування, що ми можемо провести дитячий медіаконкурс, який буде пов'язаний із їх медіаграмотністю і також з створенням нашої планети на майбутнє, тобто для майбутнього. Хто може до нього долучитися? Дітлахи будь-якого віку, починаючи з дитячого садка і закінчуючи 11 класом. Учасники отримуватимуть якісь відеоінструктажі. На які саме теми? У нас там декілька напрямів, тобто один з напрямів – це сортування мусору, другий напрям – це споживає органічне, і він пов'язаний якраз з тим, що необхідно дітлахам пояснити, що воно виходить з землі, ми його споживаємо, і далі ми його, органічні такі відходи, тобто воно повертається у землю, для того, щоб у них сформувати саме свідомість, як працює природа. І третій проєкт, третій відеочастина конкурсу – це екологічний стартап. У проєкті було заявлено, що програма буде налаштована для дітей з вадами зору і з вадами слуху. Розкажіть про це. Так, дійсно, ми на це звернули увагу, тому що одна з таких проблем, коли ці дітлахи не можуть приймати участь, тому що до них не адаптовані деякі матеріали. І тому Агенція розвитку Миколаєва звернула на це увагу, і вони відсняли матеріал заздалегідь з сортування мусору і перевели його в цей також режим. Що заплановано після відеоуроків і хто може стати учасником, розкажіть, будь ласка. Діти знімають відео про свій проєкт, про те, як вони стартують, або як обрати органічну продукцію, як вони її так само перероблюють, і знімаючи, розміщають в соціальних мережах. І після соціальних мереж розповсюджують серед своїх друзів, отримують лайки. І ми після цього створюємо експертну команду, яка представляє і експертів з відеомонтажу, і експертів з органічної продукції, і експертів сортування мусора і експертів також з вироблення екологічно чистої продукції. І вони після цього оцінюють ті ідеї, які дітлахи не знімали, які виклали у соціальній мережі. Як і коли будуть підбувати підсумки, чи є якісь призові місця та подарунки? Так, 25 листопада, останній день прийняття заявок на саме конкурс відеоробіт, і після цього, 5 грудня, підбиваються підсумки. Один, якщо ми орієнтовано на школи, якщо саме школа хоче прийняти участь, то для них подарунок в двох номінаціях – це сортувальні баки для відходів, це їх у нас 5 наборів. У Миколаєві ще додатково там грошовий приз. Якщо дітлахи разом об'єднались, наприклад, в якомусь класі, вони отримують Arduino для того, щоб спостерігати, як можна за допомогою інноваційних технологій вирощувати саме у себе в класі. І так само є екопризи, тобто екоторби, є футболки, є різні подарунки від екоробників, які також захотіли долучитись. І нас ще підтримує деякий фонд «Фібул», який спонсує безкоштовну поїздку на екоферму. Дякую за розлогі відповіді, те, що завітали до студії відкритого. А я нагадую, гостем сьогоднішнього ефіру на відкритому була Альона Нелєпова, маркетологиня громадської організації «Nudge Ukraine». Говорили про дитячий медіаконкурс «Стартуй, сортуй».